Аналітика, рейтинги, інтерв'ю. Купуйте новий НВ на сайті. Подробиці в описі. Триває ранковий ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і щоранку ми запрошуємо вас до голосування на сайті radio.nv.ua. Сьогоднішнє запитання таке. Союзники кажуть, що Україна зараз у найсильнішій позиції за багато років. І от з вашої точки зору, а що вони мають на увазі і що вони будуть робити з цим своїм переконанням? Варіант номер 1. Це означає, що ми можемо виграти війну на виснаження. Варіант номер 2. Це означає, що вони просто не можуть дотиснути нас до капітуляції. Ну і варіант номер 3. Це щоб ми не розраховували на збільшення допомоги. Голосуйте на сайті radio.nv.ua. Ближче до 10-ї години будемо підбивати підсумки голосування. Ну і зараз з нами на зв'язку директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку всім. А давайте почнемо, власне, із того питання, яке ми ставимо нашій аудиторії сьогодні. Ну і днями ви мали можливість переконатися, чи, можливо, наочно почути, на власні очі побачити, а як воно виглядає, коли наші союзники вважають, що Україна зараз у кращій формі, ніж раніше, в кращій за останні роки. Глобсек форум 2026. Це приблизно 1800 учасників з понад 70 країн світу. Це те, що відбувалось ось днями у Празі, у столиці Чехії. Відповідно, там виступав і чеський президент, який є також генералом. І там був на панелі з ним Валерій Залужний. Дуже багато різних дискусій, розмов, брейнстормів. Це з того, що я бачу зараз у публічному просторі. Ви теж там були. Можете про свої враження і чи справді наші партнери вважають, що ми зараз сильніші, ніж раніше? Головне, з ваших відчуттів, а що вони збираються робити з цим своїм відчуттям? Давайте, мабуть, почнемо з того, що мені була надана можливість виступити на закритій панелі, присвяченій протиповітряній обороні. І що цікаво було почути від наших західних партнерів, що вони розуміють, в якій критичній ситуації вони знаходяться з їхніми системами протиповітряної оборони, що український досвід надає їм можливості зрозуміти, що потрібно перебудовувати систему протиповітряної оборони, але водночас треба зауважити, що ніяких конкретних дій до цієї перебудови надано не було. Знов-таки, активний меседж з мого боку був це на поєднання зусиль. Тобто не просто, щоб європейський ОПК займався пошуком гарних рішень, які вони потім в бізнес-моделі можуть якісно вкласти, а саме рішення, які допоможуть швидко масштабувати і закрити повітряний простір від тої загрози, яка насувається з боку Російської Федерації. Фінальним меседжем моєго виступу була заява про те, якщо Європа не планує в плани Європи не входить руйнація Російської Федерації, то єдина гарантія безпеки для Європи є сильна Україна. Насправді це і розташуванням України, і тим, що ми зараз показуємо, це найефективніше рішення, яке може бути для Європи. Водночас я вкотре наголошую про об'єднання зусиль з Європою, тому що насправді європейський ОПК, він цікавий. Так він фрагментований, так він випускає дуже багато залізо натівського стандарту, яке може лише перемагати у В'єтнамській війні. Але тут треба казати про те, що у них все ж таки є інженерні можливості, які можуть досконалити і, наприклад, забезпечити нам відсутність китайських комплектуючих, незалежність і швидке масштабування систем засобів радіолокації. Про це те, що ми, до речі, і говорили, про те, що треба шукати рішення з розподіленою системою протиповітряної оборони. Нещодавний масований обстріл по території України показав, що нам потрібно багатоешелонована система детекції з розподіленою системою перехоплення. І, в принципі, така схема працює, ми бачимо, наприклад, по протидії
ударним безпілотником типу «Шахед», де під час цього масового обстрілу практично 40% всіх шахедів були перехоплені нашими дронами-інтерцепторами. Тобто, в принципі, схема, яку пропонуємо ми, це розподілена система, багатоешелонована, але при цьому знов-таки давайте повернемось до глобального питання. Балістика. В Європі немає систем протибалістичних. Так, є САМ-Т, є ІРІС, але це проти звичайної балістики. А як перехоплювати той самий «Орєшнік»? Зрозуміло, що Німеччина, наприклад, у Ізраїля викупила 2 системи ЕРУ, які передбачають перехоплення на найвищій траєкторії, тобто коли ще не відбулось розподілення боєприпасів. Але водночас треба казати про те, що Європа досі не знайшла рішення для власних систем протиракетного захисту, які би могли би вирішувати ці задачі. Так, вони їх шукають, але швидкість пошуку таких рішень суттєво відрізняється від українських, тому що Україна набагато швидше за цей час війни суттєво змогла вдосконалити оборонні технології. Знов таки, давайте пригадаємо початок війни, коли ми починали там з максимум з 200 компаній ОПК, разом з приватними, то зараз ми кажемо про 2500 приватних компаній, які працюють на оборону України. Тому головним меседжем є об'єднання зусиль, тому що ми можемо допомогти один одному. Знов таки, Європа виробляє гарні літаки, які нам потрібні. Нам потрібні ракети «Метеор», які можуть працювати на відстань понад 200 кілометрів для того, щоб відігнати російську авіацію, яка скидає каби, і так далі. Тому тут є про що спілкуватися. І європейський ринок, до речі, готовий створювати сумісне виробничі потужності, але ж знов-таки є ключова проблема в цій ситуації те, що більшість країн, як і Україна, вбачають в своєму озброєнні стратегічний потенціал, який керується державою. Тобто оці бюрократичні перепони Польща не може продавати без дозволів, наприклад, навіть по країнах Європи. Про що це каже? Про те, що треба створювати зелений коридор, де будуть швидко обмінюватися технології, які йдуть для пошуку рішень протидії російській загрозі. Тоді це буде ефективно. Ясненько, давайте тоді про, власне, учорашній удар. Уже є свіжий звіт Інституту вивчення війни американського. Значить, пишуть вони наступне. Кремль раніше погрожував вдати по центрах ухвалення рішень, центри прийняття рішень, зокрема і «Орєшніка». В результаті «Орєшнік» прилетів по Білій церкві, знищив кілька гаражів, пошкоджена «Жигульонок» якийсь, ну і там ще десь впали ці суббоєприпаси. По Києву, звісно, летіло вчора дуже багато і всього. Я чув, здається, весь асортимент звуків від роботи зенітних кулеметів чи там зенітних установок, зушок якихось Зу-23, наприклад, до там ракет різних, да, і прольотів, і роботу проти балістики, і роботу от всього, чого тільки можливо. Але по результатам з військової точки зору мені здається, що це дійсно більше схоже на пшик. І навіть самі російські воєнкори пишуть, що розвалити 3 гаража у Білій церкві і абсолютно порожній, давно не працюючий завод, трошечки не схоже на ціну, в яку треба вкладати там $80 мільйонів, а так оцінюють приблизно вартість одного пуску і одної цієї ракети. Що би ви, можливо, відзначили в учорашній атаці? Немає логіки в російських атаках. Основна мета російських загарбників – це навантажити протиповітряну оборону великою кількістю засобів ураження з різним профілем польоту. Тому що якщо ми подивимося на той перелік ракет, які застосовувалися, то більшість ракет відрізняється по принципу і профілю польоту, і відповідно по відпрацюванню по ньому засобами протиповітряної оборони. Щодо «Орєшніка», знов-таки, давайте зауважимо, що якщо би зазначені в тих тактико-технічних характеристиках можливості «Орєшніка», які поклали на стол Путіну, були б насправді реалізовані, то на місці гаражів в Білій церкві ми б бачили велику прірву від застосування вольфрамових бойових головок. Насправді, що ми побачили? Ми побачили просто те, що росіяни не змогли
вирішити колосальні проблеми, про які вони заявляють, що вони зробили супер вундервафлю, і не змогли стабілізувати ракету, не змогли уникнути нагрівання бойової частини, не змогли сконцентрувати, тобто щоб не було такого розльоту відповідно засобів ураження і так далі. Тому тут, в принципі, треба казати про те, що ворог за останній час нарощує масованість виключно для того, щоб збільшити більший урон саме серед цивільного населення. Ніяких військових критеріїв, якщо щось вийде, то буде добре, на їхню думку. Але ж знов-таки давайте повернемось до того, що ворог суттєво навантажує протиповітряну оборону. Про те, що ми розмовляли навіть на Глобсеку на закритій сесії, про те, що застосування великої кількості засобів не дозволяє швидко реагувати. Це як DOS-атака, це уявімо маленьке кафе, в яке зайшло 500 людей. Тому тут треба зрозуміти, що нам потрібно розбудовувати нову систему, яка передбачить розподілене перехоплення. І більше того, треба казати про те, що вже класична система протиповітряної оборони виявив і знищив, не працює. Тому що давайте повернемось до засобів повітряного нападу типу ударних безпілотників «Шахед». Вони використовуються деякі як розвідувальні дрони, деякі як ретранслятори є. Це основний вузол, який треба знищувати. Додатково у них є можливість забезпечувати зв'язок з території Білорусі за рахунок наземних систем, які там знаходяться, або навіть за рахунок мобільних операторів, наприклад, Молдови або Польщі, тому що це можливо. Знов таки, це, до речі, теж я на чомусь зауважив, якщо російські сім-картки в шахедах не працюють в українських мережах, але ж вони працюють в російських, в європейських, і вони ж не заблокували можливості цих сім-карт. Тому, в принципі, тут, повертаючись до цього масового обстрілу, так, з точки зору військової тактики застосування, це повний провал. З точки зору психологічного тиску, це успіх, тому що насправді вони зробили колосальне навантаження для психологічного сприйняття, коли зруйнована Лук'яновка, зруйнована в житловому центрі прилетіло в паркінг. Тобто це психологічний тиск, це доктрина Герасимова працює. Ми знаємо давно, і ми це визнаємо, що вони на рівні пропаганди активно працюють і навіть в європейських країнах. Але ж знов-таки треба казати про створення сучасних систем разом з європейськими країнами, незалежність від навіть ракет-інтерцепторів для класичних систем протиповітряної оборони, тому що ми чомусь постійно кажемо про ракети до Петріотів, які перехоплюють балістику, але забуваємо про те, що ми використовуємо американські хавки, ми використовуємо іріси, ми використовуємо насамси і ще купу іншого озброєння, дещо перероблено за програмою Франк-Сам, дещо, наприклад, британці запропонували, але не в тій кількості, яка б нам потрібна для того, щоб відбивати такі великі масовані обстріли. Так, і є заява міністра оборони Михайла Федорова про те, що зараз міністерство працює над створенням дешевих ракет, які будуть збивати російські дрони. Тобто повністю покладатися на дрони-інтерцептори. Я так розумію, що це нерозумно, зокрема і через те, що росіяни використовують все частіше реактивні свої Герань-4 чи Герань-3. Про них принаймні писали, що їх напередодні теж у невеликій кількості, але застосовували. А що має бути основою такого рішення дешева ракета протишахедна? Яку нішу вона, з вашої точки зору, мала би зайняти? Тут немає чіткого розуміння, наприклад, що ми збиваємо дроном, а що ми збиваємо ракетою, тому що дроном-інтерцептором ми можемо перехопити навіть реактивний шахет, якщо ми вийдемо на зустрічний курс, тобто в передню полусферу будемо працювати. Тому тут я би казав про те, що в залежності від ситуації, якщо шахет знаходиться на висоті до 500 метрів, чому ми можемо працювати по ньому, наприклад, за рахунок звичайних браунінгів або автоматичних гармат, які нещодавно презентували про приватне ППО. Якщо шахет знаходиться на великій висоті, наприклад, 6 тисяч метрів, то відповідно по ньому треба працювати ракетою, тому що на цю відстань краще працювати ракетою. Якщо шахет знаходиться на відстані до 2 кілометрів, по ньому можна відпрацювати вже безпосередньо дроном-перехоплювачем. Тому тут треба в залежності від ситуації реагувати і зрозуміти, яку цінність
представляє цей засіб повітряного нападу саме в цій ситуації. Для цього потрібно швидкий аналіз в режимі онлайн всього того, що відбувається в повітряному просторі. Додатково треба казати про посилення можливості щодо командного наведення. За рахунок чого? За рахунок різноманітних сенсорів і детекторів, які будуть формувати якісну точку цілі для того, щоб можна було її захопити. Тому це круто безпосередньо, якщо ми кажемо про ракети. І, до речі, ці ракети можна буде застосовувати не лише для протидії шахедам, можна казати і про їх застосування проти класичних крилатих ракет класу Х-101 або «Калібр». Відповідно, можна буде відпрацьовувати по цим засобам. І так, да, насправді є низка компаній в Україні, які займаються розробкою цих ракет, і можна сказати, що майже на фінальній стадії. Ну, тобто ця перспектива навіть ще й реалістична. Ну і видання Defense Express пише, що важливою частиною такої розподіленої системи протиповітряної оборони – це канальність. Тобто, скільки цілей одночасно можна виявити, утримувати, наводити і, відповідно, знищувати. І питання якраз оцих ракет – це коли оператор може переключитися, умовно кажучи, уже на іншу ціль, коли ракета з головкою самонаведення по першій відпрацювала, а з дронами-інтерсепторами, зазвичай, принаймні, зараз це все працює, що оператор має особисто супроводжувати, що називається, вести цей дрон до перехоплення. От це теж важлива деталь? Щодо того, щоб супроводжувати велику кількість повітряних цілей, якщо ми кажемо про класичну систему повітряного нападу, наприклад, там крилата ракета або, наприклад, там літак, з цим проблем немає. Щодо безпосередньо малих повітряних цілей на кшталт шахед, тут треба зауважити, що якщо, наприклад, в одному секторі ми можемо супроводжувати крилату ракету одним засобом або 10 крилатих ракет, тому що саме цей засіб передбачає там, наприклад, виявлення супроводження до 150 цілей, то в випадку малих повітряних цілей при різковому маневрі може відбуватися втрата повітряної цілі і, наприклад, засіб знов-таки позначає їх як нову ціль. І для цього треба казати про те, що в одному секторі недостатньо одного засобу радіолокації для того, щоб чітко сприймати цю інформацію. Тоді треба зрозуміти, що у нас просто відбувається не просто як класична система протиповітряної оборони, коли в одній системі є первинна обробка, яка видає тобі чітко по сектору, що знаходиться в повітряному просторі. Треба казати про те, що у нас потрібно мати 3 обробки сигналу, які відбуваються з різних засобів радіолокації, з'єднаються в одній системі і, відповідно, працюють так для того, щоб не втрачати будь-яку повітряну ціль. Це зараз частково реалізовується. Дякувати українським інженерам, які працюють над цими питаннями і вдосконалюють такі системи, роблячи їх такими, що насправді треба зауважити, що європейці глибоко оцінюють наш досвід, але хотілося б, щоб оцінка цього досвіду визначалася в взаємних діях, а не просто в занепокоєнні або в радінні нашому досвіду. Ну так, просто пораділи, посміхнулися і пішли далі, нічого не зробивши. Нас така історія не влаштовує. Так, ну і анонс від Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, який погодив продаж Україні обладнання для Хоків, які ви вже згадали. Там зазначається ціна $108,1 мільйон. Це модернізація, технічне обслуговування, там всякі подібні штуки. Що нам треба розуміти про нішу цих систем і наскільки вони все ще актуальні для нас? Класична система для протидії звичайним крилатим ракетам і будь-яким авіаційним засобам на кшталт гелікоптер, літак, але ж знов-таки за останнє ми більше використовуємо їх проти крилатих ракет. Вони себе якісно зарекомендували. Тут треба зауважити, що вони отримали друге життя в Україні, тому що Сполучені Штати планували їх вже списувати, але в Україні вони показали свою ефективність і дещо модернізували для того, щоб покращити деякі їх характеристики. Тому, в принципі, я би тут казав про те, що це посилення нашої системи, але ж знов-таки буде вкотре оголошувати те, що у нас повинно бути Made in Ukraine, а Proof in Ukraine, Battle Proof in Ukraine. Тому що, насправді, ми бачимо політичні настрої наших партнерів. Зараз низка країн заблокували додаткове фінансове забезпечення України в НАТО, навіть та сама Британія. Тому тут треба казати про те, що нам потрібна власна зброя, яка буде нам
якісно допомагати відбивати ворога. Власне, а власна протибалістика, чи там, наприклад, європейська спільна якась протибалістика, ну це ж теж то, що не робиться там за місяць, два, півроку. Знаєте, і з огляду на те, що я бачу, як працюють наші інженери, то значно швидше, ніж, наприклад, могли би запропонувати європейські країни. В Європі зараз на вулицях спокійно, немає зруйнованих будівель, і якщо ви бачите будівлю з закритими вікнами, то вона просто на ремонті, а не прилетіла ракета. Тому вони не поспішають в своїх рішеннях, у них є фієста, вони можуть відпочити собі в обід, а в нас інженери працюють 24/7. Тому я більш ніж впевнений в українську протибалістику за короткий термін, тим паче, що є вже деякі пропозиції, деякі проекти, які, в принципі, шукають фінансування. І тут я би казав про те, що вони набагато перспективніші. Тут треба зрозуміти, що просто більшість озброєння, яке створювалось до цього, мало комерційну складову. Тобто створювалось для того, щоб продати або на Близький Схід за великі кошти, або продати державі і розповідати, що це буде вас захищати. Як бачимо, що все це було гарним маркетингом, а більшість зброї виявилась неефективна. Навіть деякі артилерійські снаряди американські, які зазначали, що вони найточніші, вони не працюють під роботою засобів радіоелектронної боротьби. Тому я би казав про те, що у нас є всі можливості, але для цього потрібно об'єднуватися навколо ідеї створення власних систем, а не закидувати різноманітними неправильними меседжами все, що намагаються українці робити. Тому що, наприклад, за останній час ми бачимо велику кількість випадків, коли здійснювалися інформаційні атаки на мілітарний сектор, на ОПК. Ясно. Дякую дуже за ваші роз'яснення. Дякую, що підключились до ефіру. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві Анатолій Храпчинський. Шановні, зараз зробимо коротку паузу. Далі будуть новини, далі продовжимо ранковий ефір. Підтримай тих, хто тримає ефір. Одна підписка і незалежна журналістика триває. Долучайтеся до спільноти за посиланням під відео. Радіо НВ. Ми пояснимо все.